Hello, right now I'm at the polygon where our soldiers are training, and I will interview today a person that is one of them, and this person will tell us everything about his way. Right now I am Nea David. It's a musician that decided to be military volunteer in our army during this war. Привіт, Давид. Я знаю, що до повномасштабного вторгнення ти проживав в Німеччині. Розкажи, де ти знаходився, коли воно почалось? Знаходився я в Україні вже. Був вже, як, напевно, 7-8 місяців я жив в Україні. Ось в місті Києві. Тобто, коли почалося, був на лівому березі, на Пазняках. Ми жили з двоюрідним братом на 21-му поверсі, тобто і було, в принципі, все дуже добре чутно. І літаки, сушки, коли літали, і крилаті і так далі, тому подібне. Тобто там Чим ти займався до повномасштабного вторгнення? займався музикою, приїхав, в принципі, в Київ, тому що хотів розпочати, далі йти по музичній кар'єрі, якби розвиватися саме в Україні по музиці. Ось, і трошки порозвивався і все. Почалось І там. після цього ти вирішив, коли почалось повномасштабне вторгнення, піти захищати Україну. От і як відбувся процес прийняття цього рішення, що тебе спонукнуло? Я це зрозумів десь через неділі-дві, коли я почув там від своїх знайомих, від своїх знайомих хлопців, там, пацаків, що там всі йдуть в воєнкомати, отримувати зброю. Тобто, не знаю, якось трохи я собі сказав, типу, а що я буду робити? Волонтер з мене никудишний. Тому, я думаю, зі зброєю я можу нормально лагодити. Ось, тому пішов також. Але це був дуже важкий і тернистий путь потрапити до Збройних сил. Ну, як до Збройних сил, навіть потрапити на війну або на якісь бойові дії. Тобто мене спочатку не хотіли ніде приписувати, тому що в мене не було українського паспорта внутрішнього. Ось, і був тільки закордонний паспорт, і я, по-моєму, не знаю, воєнкоматів з 10, з 13, по-моєму, пройшов. Я приходив завжди з загранпаспортом, казав, ось документи. Вони кажуть, що це таке, де внутрішній паспорт? Я кажу, немає. Ну, я виїжджав просто в 15 років, в 2014 році я виїжджав в Німеччину. І внутрішнього паспорту в мене в принципі не було, тому що він був з 16 років, тоді видавався паспорт. Ось, і загранпаспорт мені робили по свідоцтву про народження. Якби, і в мене була тільки ця бумажка, копія свідоцтва про народження і загранпаспорт. І все. І мене не хотіли брати, тому що банально кадри не змогли б мене просто зареєструвати, тобто надати військовий квиток. В іноземні легіони також не брали, тому що в мене не було громадянства там, Німеччини або якоїсь другої країни західної. Ось і так. І там вже пішов, познайомився з хлопцями там через знайомих в Добробати. Тобто я знав, що вони там виїжджають, якби на добровольчій основі. Я знаю про те, що раніше ти займався музикою, і чи часто в тебе буває бажання саме зайнятися цим, як розвіятись трохи? Ну, гітара в мене завжди стоїть в кімнаті. Тобто, якщо в мене є якийсь вільний час, якась вільна годинка, то я безпосередньо можу взяти гітару в руки, щось пописати, щось пограти, щось поспівати. Тобто, але в даний час на це не можу приділити багато уваги. Як ти думаєш, скільки ще триватиме війна і що нам потрібно для того, щоб її закінчити якнайшвидше? Скільки ще триватиме війна? Це таке доволі складне питання. Тобто зараз все міняється дуже з такою швидкістю, похвилинною, якось все
І зараз вже пішла просто війна на, на ресурс. Тобто у кого більше ресурсів, у кого більше там ресурсу як людей, так, ну, тобто особового складу, так і техніки, там, боєприпасів і так далі, тому подібне. Тобто той, напевно, і виграє. Що потрібно? Донатити. Донатити. Донатити і не переставати донатити, тому що люди іноді не розуміють. А зараз ці машини це просто розхідний матеріал. Тобто я не можу просто передати, наскільки це розходники, тому що ти заїжджаєш на місця бойових дій, тобто там, де відбуваються безпосередньо бойові дії, то там просто склади цих машин, типу, які вже не їздять, погоріли і так далі, тому подібне. Тому що в дуже хороших умовах ця автівка може там протриматись, наприклад, від 3 там, до 7 днів. Ось, залежить від бойової поставленої задачі, тобто і що ти будеш на цій автівці виконувати, але ну, це реально розхідники. Приїжджають хлопці, типу, ці машини, там, не знаю, як решето, всі пробиті, шланги пробиті, везде щось тече, тобто і вже йдуть там якби збори, тому що ми розуміємо, що збори зараз йдуть трошки хіровастенько, ось, то ми збираємо там на ремонт хоча б, тому що ну, там реально там поміняти якісь основні деталі для машини, щоб вона була на ходу хоча б і там, ну, сама важка ситуація і саме, що може бути страшно, це коли ви попадаєте в піздарез, і машина стає, коротше. І все. Тобто, як правило, це мінус особового складу. Тобто, і тут вже йде якби такі віси, що важливіше. Тобто техніка, там, машина, да, гроші, там, матеріальне, да, чи реально люди. Тобто, ну, я думаю, що людське життя набагато дорожче, чим та машина саме. Тому донатьте. Всі ми знаємо, в яких жахливих умовах перебувають наші військові в Бахмуті, як вони знаходяться по коліна в болоті, і деякі порівнюють ці фото з фото Другої світової. І я хотіла б спитати про те, що ти відчув, коли вперше приїхав в Бахмут, і чи був страх перед поїздкою туди? Зрівняно з Другою світовою, ну, дивіться, якби люба окопна війна, вона порівняна з Другою світовою війною, тому що це якби, ну, це окопна війна. Тобто люди знаходяться в окопах, тобто в землі, і постійно ведуть бій. Тобто і по ним, якби зараз у нас це хто там, боги війни, да, це артилерія. Тобто постійно накриває, насипає артилерія. Це постійні контузії, тобто, да, постійні осколочні. Ну, тобто зараз, якщо так зрівняти реально відсоток саме поранень, там, смертей, то саме більший відсоток це саме від осколків. Тобто, тому що від там арти, від мінометів, да, те, що прилітає. По коліна в багнюці, ну, це не знаю, така один критерій з нашої роботи. Тобто, ну, це. А як в тебе відбувалося, коли ти приїхав в Бахмут, що ти відчув, що ти там побачив, що могло б тебе вразити, по суті? Ну, це пекло. Хірячать гради постійно. Тобто вони зараз туди там випускають, там, що в них є вже. Ось. І що я побачив? Та нічого я такого не побачив. Як і більшість міст просто розвалені, зрівняні, руїни просто там, де постійно. Ну, ти коли приїжджаєш в Бахмут, то це на початкових таких стадіях це було так, що постійно щось прилітало, щось било, взривалось, тобто постійно щось відбувається. Тобто немає там якогось там тихого вікна. Якщо там 5-7 хвилин було тихо, тобто то це вже була якась підозра на щось. Тобто це було ненормально. Ось. І що я відчував? Та не знаю, вже після року війни, не знаю. Ну, що ти відчуваєш? Ну,
ну, я не знаю, хто, напевно, не боїться, або хоча б ну, нема такого, щоб якийсь там мандраж там чи ще щось, то я думаю, ну, це не жива людина. О, тому що ну, всі бояться, зрозуміло, тому що ти не розумієш, це не можна там просчитати, продати завжди любий бій, тобто люба якась закусь, люба стичка, тобто це завжди якась імпровізація. Це постійно, ну, якщо там всі кажуть, що у нас там заплановано і все йде по плану, то ну, блядь, як може йти по плану? Тобто в Бахмуті зараз такий бій, тобто ти їдеш по дорозі один напрямок, да, там в Часів Яр, їдеш по дорозі, тобто вона ще наша. Потім їдеш назад, вже машин нема, приїжджаєш на блокпост, пацани кажуть, що ти там робили, блядь? Каже, ти їхали все по дорозі, там якраз хороша дорога. Каже, так це вже підерська дорога. А там, ну, різниця в 1,5-2 години. Тобто, от постійно бій за якийсь квадратний метр. Тобто в будь-який момент можна було в цьому Так, потрапити так, під обстріл, так. Ну, тобто тобто їдеш, да, і там вже хлопці кажуть, там дорога прострілюється. Все, тобто ми її ну, не можемо використовувати, тому що це, ну, вона прострілюється. І ну, ось таким чином це відбувається. А то, що страшно, не страшно, ну не знаю. Напевно, коли туди їдеш, трошки страшнувато. Коли вже там, то якось немає цього страху. Ну, Що тобто, відчуваєш в цей момент, коли ти там? нічого, сконцентрованість якусь. Тобто ти маєш максимально бути сконцентрованим і бути готовий там до любих ісходів просто. Тобто, як казав мій побратим, коли він помирав, то він сказав, що страшно от саме перед смертю. Коли ти вже помираєш, коли ти осознаєш, що ти помираєш. Тобто, ну він сказав, не те, що страшно, а обідно. Обідно, він сказав. От. Ну, таке це теж трошки. Ну, але ну, так не страшно. Ти на адреналіні, ти на якомусь хайпі, блядь. Ти типу такий. Давай. А чи було так, що ти потрапив під обстріл ворожий, коли направлявся кудись? Так? Ну, постійно. І як? Тобто, ну, є ж перелік дій, які треба робити найшвидше там пригнутись правильно. І чи були, наприклад, поруч люди, які не знали, що робити в такій ситуації? В мене поруч людей таких не було. Ну, тобто це були всі плюс-мінус підготовлені бійці, якби, і всі знали, що робити. Ну, тобто не було такого, що там Ну, цивільних я маю на увазі. цивільних. От чесно сказати, цивільні люди, вони ж отримують цей весь досвід там трошки якби задовго, як його отримують там військові. Тому що ну, вони перші, хто отримує там якийсь удар. Да? Тобто починають обстріли, починають обстрілювати, ну хто там цивільні. Да? Там Авдіївка зараз да, була евакуйована, тобто, да, тому що почали просто рівняти. Ну, ось. Тому не знаю, ти якось приїжджаєш, там бойові дії, там хуярять наші міномети, там хірячать арта, хірячать гради, хірячать підерські міномети, типу, і все остальне. Вот. І дід в тапках піздує такий. Ну, просто там, з баклажкою води, коротше. Ну, типа, вони вже звикли, тобто там нема такого. Зараз там також в Часовому Яру, наприклад, Дружковка, Подружківка, Часів Яр, там Константинівка. Ну, люди вже просто звикли. Ті, які не хотіли виїжджати, вони вже знали. Ну, тобто там ми їдемо на техніці, да, там дід стоїть на блокпосту, каже, ну, ми там під'їжджаємо до блокпоста, і пацики кажуть, типу, візьміть діда, там в село треба завести. Коротше, ми такі, ну, пригай. Типу, і дід пригає, і все, ми там його заводимо. Ми постійно. Але ті, що знаходяться, по суті, в паніці, якщо з ними починаєш говорити, вони ще не пристосувались, по суті, до цього, тому що я знаю, що є люди, які пристосувалися, вони вже нормально сприймають будь-які події такі, а є ті, хто досить сильно це все проживають. Ну, таких там не залишається, я думаю.
Ну, ми таких, ну, я таких не бачу. Ну, після деокупації, да, тобто там люди, які були там вимушені, тому що в них там не було більше змоги виїхати, якби. І да, там сльози, страх. Ну, вони бачили смерть, вони там підери заходили напроти там в будівлю там і вбивали їхніх сусідів. Ну, тобто, як ти будеш на це реагувати? Ну, це ж. Ось ти жив з ними, да, там, вас там, ви там ходили до один одного там, на шашлики, там, не знаю, ну, у вас там діти грались, тобто, і ти виходиш просто на ганок і там піздярять твоїх сусідів. Зрозуміло, що це все проходить не безслідно, тому що ну, це все ну, у людини моральні збії. Там, заходили просто там в будівлю, їх там пиздили, там, дітей пиздили, жінок гвалтували, там, не знаю, мужиків заставляли на це дивитися. Тобто, це піздець, типу, якщо чесно. Це, Виглядає, що в тебе Що найжахливіше ти бачив на війні? Саме найжахливіше це було, коли просто почали, я не буду казати де що як, просто почали крити по позиціям і почалась така якби каша, тому що почали спочатку крити мінометами, а потім почали крити артою. І це все було якби так происходило це так дуже швидко якось і багато чого не пам'ятаєш, тому що така дуже сильна екстрена ситуація. Ми почали покидати позиції. Ось, і на той момент було дуже багато 200 і 300. Тобто це коли ми почали відходити і ти чуєш, як кричать твої побратими. Але нема змоги їх забрати, тому що ти постійно під щільним вогнем. Ось, напевно, це саме найжахливіше. Таке прям, що вдалося побачити. Ось. Просто, ну, саме найжахливіше це коли просто якась безісходність. Тобто ти не можеш допомогти, ти бачиш, що ти не маєш змоги просто допомогти. От. І саме коли якби хочеш допомогти, але не можеш. Це саме найжахливіше таке відчуття. В принципі, воно і в цивільному житті, напевно, так, коли там твоя близька людина помирає, чи щось ти не можеш нічого зробити з цим. І на війні це якось так прям в раз 50 стає ще більше так. З якої найтяжчої зброї ти стріляв? Саме найважче, напевно, для мене це була сапог СПГ з Енлава. І саме, що мені сподобалось, це з Барета М82. Це 12,7 калібр, 50 БМ. Снайперська гвинтівка, яка має змогу стріляти на 2-3 тисячі метрів. Ось. З такими кулями просто. Це було прям прикольно, це прям сподобалось. Ось. А так, та багато чого. РПГ, з мінометів пробував стріляти. Правда, тільки з 82-го, але пару раз потягнув з артилерію 155-й. Ось. Такого, якось прям найважчого такого, не знаю. А як твої рідні відреагували на твоє рішення піти воювати? Мої рідні знаходяться в Німеччині. Якби моя мама знаходиться в Німеччині. Моя мама дізналася, що я їду на війну, це після того, як я вже був в потязі і їхав в Київ. Я записав голосове, кажу, мам, все круто, я їду на війну, я їду зараз в Київ. Тобто, тому що я там допомагав моєму дядьку переїжджати, просто вони просто по здоров'ю трошки. Ось, і я потім поїхав в Київ. Тобто, один сам сів з рюкзаком і поїхав на Київ. Ось, мама вже дізналася по факту. Тобто, це піздець. Крики, сльози.
мамині, ти стараєшся якось заспокоїтись, заспокоїти її, але це просто неможливо, тому що вона розуміє, що це таке і куди я їду. Так. І Таке. переживаєте. Дуже сильно. Зараз я трошки там. Вона знає, що зі мною там може не бути там зв'язку 2-3 неділі. Вона така, ти куди? Я такий, я. Вона така каже, набереш. Добре. А що першим ти зробиш після перемоги України? Я думаю, що в мене буде час приїхати до всіх моїх побратимів, кого я знав, хто загинув героїчно, і з ними попрощатися в першу чергу. Ось. І якщо буде змога, якщо все буде добре і круто, то першим, що я зроблю, це віддам дяку моїм побратимам і всім тим, хто поклав своє життя на цій війні заради того, щоб жили ми і жила Україна. Ми знаходимося на тренувальному полігоні наразі. Військовий полігон для підготовки військових та цивільних. Тобто ми готуємо також всіх охочих, бажаючих цивільних пройти стандартну, хоча б якусь банальну військову підготовку, тобто поводження зі зброєю. Готуємо їх тут, ось в навчальному центрі «Патріот». Тому з охочих, якщо хтось бажає пройти підготовку і знати, в разі чого, як тримати зброю в руках, будемо раді. Пишіть, дзвоніть.